Всеукраїнське товариство мисливців і рибалок засноване 10 липня 1921 року. Метою його створення після буремних революційних подій та війни було залучення людських та фізичних ресурсів до виконання державницьких функцій охорони та відтворення, раціонального використання насамперед тваринного світу. Тому що саме за рахунок громадських організацій, коштів громадян і тоді, і зараз утримуються мисливські господарства, проводиться робота по підгодівлі деяких звірів, по відтворенню дичини. Тож, не тільки полювання, але й опіка місцевої фауни є пріоритетним напрямком у діяльності УТМР. Не все вдавалося за ці роки втілити в реальні справи. Як правило, на це були об'єктивні причини, але основну свою роль товариство виконало цілком і повністю, зазначає Костянтин Боровик. УТМР – це одна із тих організацій, яка зберегла своє обличчя на протязі 100 років. Якщо взяти по чисельності, то навіть за останні 30 років, а я якраз 30 років очолюю обласну організацію, у нас зменшилося на третину. Тобто 30 тисяч членів товариства були у нас на обліку 30 років тому, якраз на період незалежності України. Зараз залишилося 10. І все ж тільки за останні роки незалежності України було заощаджено мільярди гривень бюджетних коштів. Бо усі заходи, які проводить товариство, це його власні кошти. Кількість збережених від загибелі тварин та водних живих ресурсів навіть неможливо порахувати. Бо з природнього середовища вилучено тисячі браконьєрських знарядь, петель, капканів, сіток, які вимірюються у сотнях тисяч кілометрів. Браконьєри – це сьогодні не той дядько, який не вспів купити вістрільну картку і вийти в мисливську відділ, а це достатньо забезпечені в усьому, в тому числі спорядженням. І тепловізори, і прибори ночного бачення, і приціли тепловізори, і все, і нарізна зброя. Я вважаю, що це саме велике зло, яке було зроблено у 95-му році, коли прийняли, що можна нарізну зброю, таку як карабіни, купувати у приватне власність. Зразу, якщо взяти чисельність, зменшилася на протязі цих років, 2-3 після реалізації цієї зброї, зменшилась поголів'я лося, кабана, косулі. На жаль, зараз через недосконалість законодавства практично неможливо довести провину порушника, констатує Костянтин Боровик. Але все ж тисячі так званих у народі браконьєрів притягнуто до відповідальності стягненням штрафів до бюджету. Останніми роками заготовлено та використано для підгодівлі диких тварин сотні тисяч штук і тонн різного виду кормів. Вирощена та випущена у природу сотні тисячі і десятки тисяч мисливських звірів та птахів. Члени системи Українського товариства мисливців і рибалок переймаються питаннями недопущення епізодичних ситуацій у навколишньому природньому середовищі та запобіганню виникнення загрози здоров'ю та життю не тільки тваринному світу, а й людині. Тож за 100 років свого існування у товаристві змінювалися традиції, приходили на зміну одне одному покоління, але віддані справі, заради якої об'єдналися, та завдання залишаються незмінними. Сергій Блаватський, Сергій Сепітий, телеканал «Центральний».